Депутатські ігри з часом та регламентом. Зупинити перехід на літній час обранці не змогли, проте собі 3 тижні вільного часу від засідань наголосували. Відсьогодні пішли на карантин. Аби це зробити, Верховна Рада оголосила позачергове засідання, бо порядок денний засипаний земельними правками. Про останній депутатський трудодень перед карантином Ксенія Барвіненко. Червона доріжка на вході, а в залі – останні приготування до візиту литовського президента. Голова парламенту дає останні настанови депутатам. Буде виступ президента на УСЕДЕ. Прохання, щоб на цей час народні депутати були присутні в залі. А поки гість не прибув, слухають своїх. За трибуною – очільник МОЗу Максим Степанов. Традиційно звітує про ситуацію з коронавірусом. Каже, все стабільно, вакцина є. А критики просто жадають помсти за те, що їх посунули з позицій. Єдине прохання до цих людей – перестаньте мучити Міністерство охорони здоров'я та українців своїми порадами. Як краще щеплювати, де брати вакцини? Відповісти на всі питання депутатів Степанову завадив литовський президент. Слово йому дають позачергово. Говорить українською і наголошує – Литва – вірна соратниця нашої держави. Минуло 7 років від військової агресії, яка зруйнувала міжнародний лад і злагоду в Європі. Ми, литовці, далі твердо кажемо – Крим – це Україна. Відносини між нашими державами і нашими парламентами і президентами будуть завжди залишатися дружніми. А далі знову депутатська рутина – законопроект про землю. Над ним депутати товчуться вже тиждень. До документу майже 3 тисячі поправок. І поки всі їх не розглянуть, за інші ініціативи братися зась. Не дозволяє регламент. Фактично робота заблокована. Але депутати таки знайшли, як обійти регламентні перепони. Скликають позачергове засідання. І першим ділом вирішують іти на карантин. Ну і, напевно, точно буде поганим сигналом для громадськості, для всіх, що Верховна Рада України, велика зала, де збирається 423 народних депутата, буде збиратися під час локдауну. Засідання закрили і одразу ж відкрили нове, теж позачергове. Голосують за законопроект про реструктуризацію валютних боргів. 21 квітня закінчується мораторій на виселення людей з єдиного житла. Якщо воно під іпотекою, банки будуть зобов'язані перерахувати оце от все тіло по середній ставці. Якщо, наприклад, брала людина там по 5 долар чи по 8, а зараз там курс 26, то це буде середній курс між цими двома цифрами. От його перерахують. І все, що було сплачено у вигляді пені, буде зараховано в основну масу кредиту. Законопроект підтримали в першому читанні. Далі ще процес поправок. І їх буде чимало, бо у депутатів назбиралась купа зауважень. Як ці всі суми, які залишаться нарахованими, несплаченими, пропонується стягнути? Протягом 10 років рівними частинами щомісячно сплачується така заборгованість. А що будуть робити колектори, які викупили ці заборгованості вже давно? А щоб колектори не докучали, депутати обмежили їхню роботу. Про борг тепер мають лише нагадувати. І жодного терору. Нацбанк створить реєстр колекторських компаній. І на таку роботу видаватимуть ліцензію. У порушників її відбиратимуть. Та депутати у дієвості документу сумніваються. Хотіли заодно скасувати перехід України на літній час. Але на це рішення не змогли зібрати голосів. В опозиції ж обурені. Парламент займається не тим. Парламент повинен був розглянути першочергове питання зменшення комунальних тарифів. Це були абсолютно готові законопроекти. Авторство нашої фракції, інших фракцій. І ці законопроекти, які чекають люди, повинні бути прийняті. Те, що сьогодні йде відволікання, скажімо, на позачергову сесію, відволікання від нагальних потреб людей, там, переведенням часу, там, ну, це сьогодні проблема, яку може вирішити сам
Кабінет міністра. Тепер на парламентаріїв чекає місяць роботи в комітетах та на округах. Всі пленарні засідання на цей час скасували, хоча не виключають, що в будь-який час можуть зібратися на позачергове. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко та Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер».